На тлі війни згорає колір свята. Немає радості ні в душах, ні в серцях, бо випили вже смутку так багато, що де й поділась посмішка з лиця. І нам сьогодні нічому радіти, кровить в країни східна сторона. Що ж то за свято, коли гинуть діти? Хіба ж то свято, як іде війна?